Bonsoir à tous. Bonsoir à tous. Добрый вечер. Merci d'être venus ce soir à la librairie Rié à l'occasion de notre rencontre avec M. Jean Materne qui se trouve à ma droite. Дуже раді вас вітати сьогодні. Вибачте, дуже раді вас вітати сьогодні в книгарні Є з нагоди зустрічі з паном Жаном Матерном. Alors je commencerai tout naturellement bien sûr par remercier la librairie Є qui nous accueille régulièrement pour des rencontres avec le public autour d'écrivains français. По-перше, хотілося б подякувати книгарні за те, що ми маємо змогу проводити тут дуже часто зустрічі з французькими письменниками. Alors je crois que cette réunion d'aujourd'hui elle est particulièrement intéressante parce que M. Jean Materne est en effet un écrivain français. Думаю, що сьогоднішня зустріч цікава навіть більше, ніж звичайно, тому що Жан Матерн є письменником. Il a déjà publié 2 livres dans une maison d'édition qui n'est pas la maison d'édition Gallimard, qui s'appelle Sabine Pèse-Misère. Він опублікував вже 2 романи, є автором 2 романів, які вийшли не в видавництві Галімар, в іншому видавництві Sabine Vesper. Alors s'il y tient, il pourra en effet nous parler à la fin de cette entrevue de lui-même en tant qu'écrivain, mais je crois que si nous avons l'ambassade de France et l'Institut français choisi d'inviter Jean Materne à Kiev et qui va d'ailleurs se rendre à l'occasion de ce voyage en Ukraine également à Lviv, c'est aussi parce qu'il est invité dans le cadre de la célébration du centenaire de la maison d'édition Gallimard. Але про його літературну творчість, я думаю, якщо у вас будуть питання, ми можемо трохи поговорити в кінці нашої зустрічі. Але головне, заради чого ми запросили, посольство Франції запросило пана Жана Матерна в Україну, він побуває не тільки в Києві, а ще й у Львові, це в рамках святкування 100-річчя видавництва Галімар. Alors, je ne vais pas me lancer moi dans une présentation de la maison d'édition des Gallimard parce que je pense que Jean, tu le feras beaucoup mieux que moi. Я не буду вам представляти видавництво Галімар, тому що думаю, що пан Матерн зробить це набагато краще. Mais je voudrais dire que, quand même, pour commencer, que pour tout Français, je veux dire qui s'intéresse un peu au livre, je veux dire Gallimard, c'est peut-être le mot qui viendra le plus immédiatement à l'esprit, plutôt que Le Seuil, Grasset, Belfond, Paul, les éditions de Minuit. Vraiment, s'il y a un nom qui représente l'édition française, je crois que c'est vraiment ce nom Gallimard. Але єдине, що хочу сказати, що для француза, для будь-якого француза, коли йдеться, перше, що приходить в голову, коли починаєш говорити про видавництво, це насправді ім'я цього видавництва, видавництво Галімар. Це не видавництво Сьой або інше видавництво, це саме Галімар. Alors mon cher Jean, est-ce que tu pourrais justement parler un peu de ces éditions Gallimard qui occupent une place tout à fait particulière en France aujourd'hui dans le monde de l'édition. Je crois que c'est parce que c'était quand même une des plus anciennes. En effet, on dit qu'on a fêté son centenaire cette année. Et aussi parce que c'est une des très très rares maisons d'édition qui demeure une maison d'édition privée en France. Тож ми просимо пана Матерна розповісти нам про видавництво Галімар, тому що це, з одного боку, це, мабуть, найстаріше видавництво, тому що ми відзначили 100 років з його заснування, але також, що це, воно лишається одним з небагатьох приватних видавництв у Франції. Bonsoir d'abord. Et merci pour l'invitation, Anne, l'Institut français et la librairie d'avoir organisé cet événement ce soir. Добрий вечір. По-перше, хотів би подякувати організаторам Французькому інституту, посольству і книгарні за цю зустріч. J'ai en effet la chance et le privilège de travailler pour une maison qui a fêté ses 100 ans l'année dernière.
Мені дуже пощастило, що я працюю насправді в цьому видавництві, яке відзначило столітній ювілей минулого року. J'y travaille depuis presque 14 ans maintenant. Я працюю в ньому вже 14 років. Et j'ai en charge la coordination de toute la littérature étrangère en fait chez Gallimard. І я займаюся, тобто моя посада – це координація видання всієї іноземної літератури Галімаром. Et en effet, c'est une maison qui a, depuis le début, fait à la fois évidemment les grands auteurs français, mais toujours aussi des grands auteurs traduits. Видавництво Галімар з самого початку видавало всіх великих, значних авторів французьких, але також з самого початку видавало і зарубіжну літературу. Et c'est une aventure qui a commencé en fait plus précisément en 1909. І ця справа почалася, якщо точніше казати, в 1909 році. En 1909, André Gide, un grand écrivain français, trouvait que la scène de la littérature française était un peu assouplie, un peu endormie. В 1909 році Андре Жід, відомий французький письменник, він дійшов висновку, що французька літературна сцена якось заснула. Et il a créé un magazine littéraire, une revue littéraire. І він створив літературний журнал, qui s'appelait la Nouvelle Revue Française, NRF. який називався Nouvelle Revue Française, новий французький журнал, або скорочено НРФ. Et comme vous savez tous, pour faire des revues littéraires, des magazines littéraires, même à l'époque, quand ça se vendait encore beaucoup plus qu'aujourd'hui, il fallait de l'argent. І, як ви розумієте, для того, щоб видавати літературний журнал, мабуть, тоді ще більше, ніж зараз, потрібні були гроші. Et c'est pour ça qu'il a rencontré Gaston Gallimard, en fait, tout simplement parce que c'était le riche héritier d'un collectionneur de peinture impressionniste et qui n'avait pas grand-chose à faire dans la vie. І саме в пошуках фінансування він зустрівся з Гастоном Галімаром, який був багатим нащадком сім'ї. Його батько займався колекціонуванням картин імпресіоністів, і він нічого такого важливого в житті ще не робив, Гастон. Il était connu à Paris pour sa passion pour le théâtre et pour la littérature. Et donc, quand André Gide a entendu parler de lui, on a organisé la rencontre avec Jean Schleberger, qui était le troisième homme du groupe. Et puis, cette revue a pris son essor très très vite. Тож вони зустрілися, тобто він цікавився театром, літературою, був відомий у цих колах, і відбулася така зустріч, вони зустрілися у трьох, і третім був Жан Шлюмберже, і ось вони вирішили видавати цей журнал. Rassurez-vous, je ne vais pas vous raconter toute l'histoire en détail, sinon on sera encore là à 10 h du soir, mais je vais quand même donner les grandes lignes après, un peu du développement de la maison. Я не буду вам, не хвилюйтеся, не буду вам докладно розповідати всю столітню історію видавництва, тому що ми тут будемо тоді довго сидіти, але найголовніші етапи. Ce qui est donc étonnant, et c'est pour ça que j'ai mentionné cette histoire de l'apport de l'argent, c'est que Gaston Gallimard est rentré dans cette aventure uniquement finalement comme financier. Et très vite, toute cette équipe autour de lui s'est rendu compte que c'est lui qui avait plus de flair pour trouver des auteurs et pour les garder. І що цікаво, тому що, як я вже сказав, Гастон Галімар був залучений до цієї справи суто як фінансист, щоб фінансувати це видання, але потім дуже швидко всі пересвідчилися, що серед усієї цієї групи він був особою, яка найбільше відчувала, що саме цікаво, що треба видавати. Alors les premières années évidemment étaient un peu difficiles, notamment parce que c'était la Première Guerre mondiale. Mais dès les années 20, en fait, la maison déjà économiquement allait bien. Перші роки були достатньо важкими, тому що була Перша світова війна, але вже починаючи з 20-х років видавництво стало на ноги. Et donc avec la génération des Paul Claudel, des André Gide, Marcel Proust qu'on a rattrapé par le coup parce qu'on avait raté le premier livre de Marcel Proust, mais on a eu le deuxième. Par cette génération, ces trois auteurs emblématiques, déjà dès les années 20, finalement il y avait à la fois un vrai succès économique, mais surtout déjà dès les années 20 un immense prestige. І виданням творів Андре Жіда, Марселя Пруста
навіть якщо перший том його роману був виданий іншим видавцем, але наявність таких авторів у каталозі, вона допомогло видавництву розвиватися. Ce que je tiens toujours à dire aussi, quand on parle de l'histoire de Gallimard, c'est qu'évidemment, il y a ces grands auteurs qui sont restés au catalogue dont on parle encore aujourd'hui. Il y a aussi beaucoup d'auteurs qu'on a totalement oubliés, qu'on a publiés dans les années 20, mais qui à l'époque étaient parfois des auteurs très populaires et qui étaient donc des apporteurs de succès commerciaux et donc de l'argent pour développer la partie la plus littéraire de la maison. Поряд з такими авторами, про які ще читають ще і зараз, які залишилися в історії літератури, були такі ж і інші автори, які зараз нам зовсім невідомі, але які були популярними в 20-ті роки, і що сприяло комерційному успіху видавництва і приносило гроші для того, щоб видавати насправді цікаві літературні твори. Je crois que ça c'était vraiment le grand talent de Gaston Gallimard, qu'il a heureusement transmis à son fils et même à son petit-fils, qui semble avoir le même don pour réunir ces deux facettes d'une maison qui a besoin d'une stabilité économique, mais qui a surtout besoin de développer un catalogue en fait sur la durée, sur le long terme. І це насправді завдяки цьому дару Гастона Галімара, який він, до речі, передав своєму синові і також своєму онукові, цей дар поєднувати те, що необхідно для того, щоб видавництво існувало і добре почувалося, це поєднувати і комерційний успіх з наявністю значних творів в каталозі. Et pour vous dire à quel point cette maison était devenue prestigieuse et influente dans la vie culturelle française, je reviens un instant sur les années noires, donc la Deuxième Guerre mondiale, de 1940 à 1944. І для того, щоб проілюструвати, наскільки це видавництво стало важливим у житті Франції, я повернуся до років Другої світової війни. Car quand l'armée allemande est arrivée pour occuper Paris, en fait, ils avaient en tête de liste 3 cibles, et c'était vraiment formulé tel quel. Коли німці прийшли у Париж, в них було 3 такі головні цілі, які вони собі визначили. C'était la Banque de France, donc le grand capital français. Треба було захопити Банк де Франс, капітал. Le Parti communiste français, qui était très puissant à l'époque. Комуністичну партію, яка була дуже впливовою в той час. Et la NRF. Et NRF, c'est un autre nom pour dire, c'est encore en France aujourd'hui, beaucoup de gens disent NRF, du nom de la revue, pour dire Gallimard. Та також НРФ. Це, тобто, навіть і зараз французи використовують інколи назву цього журналу НРФ для того, щоб говорити про видавництво Галімар. Donc, c'est vous dire que si même les nazis se préoccupaient d'abord de régler le cas de Gallimard, à quel point cette maison avait une importance considérable dans la vie culturelle et dans la vie tout court finalement de la France à cette époque. Тобто це показує, яке важливе місце займало видавництво, це саме видавництво у житті інтелектуальному, культурному і взагалі просто у житті Франції, якщо навіть нацисти поставили для себе одну з головних цілей припинення його діяльності. Alors la maison a assez difficilement traversé cette époque évidemment, mais Gaston Gallimard, qui était toujours aux commandes à ce moment-là, était un homme assez rusé et a réussi en fait à sauver sa maison. Це були важкі роки, але Гастон Галімар, який був дуже хитрою людиною, йому вдалося зберегти це своє видавництво. Pour aussitôt la guerre terminée, entamer, je dirais, cette deuxième période extraordinaire de l'histoire de la maison, qui était l'arrivée de Sartre, de Camus, de Saint-Exupéry dans la maison. Donc c'était à nouveau une période d'expansion assez incroyable pour la maison, juste après la Deuxième Guerre mondiale. Період відразу після Другої світової війни, це можна сказати другий період розквіту видавництва, тому що прийшли такі імена, як Сартр, Камю, Сент-Екзюпері, і видавництво знову, це був новий злет видавництва. Une autre étape très importante, là je suis plus sur un secteur économique, a été en 71, donc il y a 40 ans maintenant, la décision de créer à la fois notre propre système de distribution, donc on pourra en parler tout à l'heure si ça vous intéresse.
Іншою важливою датою в історії видавництва є 1971 рік, коли було прийнято рішення створити власну систему розповсюдження. Ми можемо про це поговорити, якщо це цікаво буде. Donc de distribution, mais aussi une collection de poches qui s'appelle Folio. Також започаткована кишенькова серія, яка називається Folio. Et tout ça dans un souci d'indépendance. Je pense que les mots-clés finalement de cette maison, il y a à la fois le long terme, la durée, ça c'était vraiment important. Et Gaston Gallimard était assez visionnaire, il avait vraiment construit ce catalogue pour qu'il dure. І ці справи були важливі справді для того, щоб видавництво зберігало свою незалежність. Тому що Гастон Галімар опікувався тим, щоб його каталог існував багато років. І насправді імена, які в цьому каталозі є з початку, вони і зараз присутні в ньому. Et le deuxième mot-clé est indépendance. Pour nous, cette indépendance financière, capitalistique en fait de la famille Gallimard est essentielle. Et donc depuis le début, même si le capital a légèrement varié à travers les décennies, c'est toujours la famille Gallimard qui a été majoritaire. Et aujourd'hui encore, Antoine Gallimard, qui est donc le petit-fils de Gaston Gallimard, détient 96% du capital de la maison. І, тобто, перший його напрямок було це така тривалість для того був каталог, а друга це незалежність. І насправді видавництво зберігло свою незалежність, навіть якщо структура капіталу дещо змінилася, все ж таки сім'я Галімар і зараз має переважну більшість капіталу в видавництві, 96%, і зараз керує видавництвом, як ми вже сказали, онук Гастона Галімара, Antoine. Et juste pour terminer, avant de répondre à d'autres questions, pour dire à quel point cette image et ce catalogue Gallimard est une affaire de patrimoine national aujourd'hui en France, c'est quand justement ce patrimoine était en danger dans les années 80, après la mort de Claude Gallimard, qui était donc le fils de Gaston, donc deuxième de la génération des Gallimard, il y a eu un souci d'héritage entre les 4 fils de Claude Gallimard. І коли в 80-х роках, коли помер Клод Галімар, син Гастона, і постало питання спадку, як в цих умовах був збережений каталог, тому що було 4 спадкоємці. Pardon, les 4 enfants par les 4 fils, parce qu'il y avait 2 filles et 2 garçons. Donc quand il y a eu un problème d'héritage, de succession, François Mitterrand lui-même, en tant que président de la République, s'en est mêlé et a appelé un ami banquier pour faciliter justement à Antoine Gallimard de préserver l'indépendance capitalistique de la maison. І тоді, коли постало питання розподілу цих активів між 4 дітьми Клода, тоді в цю справу втрутився особисто тодішній президент Франсуа Міттеран для того, щоб допомогти Антуану Галімару зберегти єдність видавництва. Alors après ces années 80 qui étaient des années plutôt difficiles, en fait l'arrivée d'Antoine Gallimard a ensuite inauguré une autre période de croissance et depuis plus de 20 ans maintenant, en fait, la maison va à nouveau très bien à la fois sur le plan littéraire mais aussi économique. Після таких важких 80-х років, останні 20 років, можна сказати, що видавництво знову почувається добре, як і в економічному плані. Et nous représentons aujourd'hui dans le secteur de la littérature à peu près 30% du marché français. Воно в літературному секторі зараз обіймає, можна сказати, 30% французького ринку. Si vous prenez toutes les éditions confondues, évidemment ça va être beaucoup moins parce qu'il y aura le scolaire, les références, etc. dedans. Et là, donc Gallimard ne représentent plus que 4%. Якщо взяти все видавництво, і підручники, і наукові видавництва, то цей відсоток буде менший, тоді буде це, можна сказати, 4%.
загального видавництва, а суто літературного 30. Mais notre position est vraiment dominante dans le domaine de la littérature, avec un chiffre d'affaires d'environ 245 millions d'euros. Але в літературній сфері насправді домінуюча позиція, тому що обсяг капіталу це десь більше 12 мільйонів євро. Non, non, c'est le chiffre d'affaires qui est 245 millions, c'est pas le capital. Oui, chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires. Що? Ah, chiffre d'affaires, c'est Продажі? Оборот по-нашему. Я не сказала оборот? Нет, c'est capital. Капитал оборот. Ah, bon, оборот. Вибачте, будь ласка. Voilà, c'est un groupe aujourd'hui, il y a des filiales, il y a 150 employés. Et c'est pour ça que l'année dernière, donc, on a pu fêter dans de très bonnes conditions, sans de vrais soucis, je dirais, même s'il y a des inquiétudes sur l'évolution du marché de manière générale, nous allons en parler peut-être, mais on a pu fêter ce centenaire dans une ambiance extraordinairement sereine, parce que c'est une maison qui va bien. І тож зараз велике видавництво, воно стало видавничою групою, об'єднало в собі ще кілька видавництв, в ньому працює десь 150 співробітників, і саме через це нам дало змогу в минулому році відзначити спокійно, відзначити столітній ювілей, тому що насправді атмосфера і ситуація стабільна. Et la quatrième génération se prépare, puisque la fille aînée d'Antoine Gallimard apprend le métier actuellement dans une des filiales. І готується до вступу в професійне життя вже четверте покоління, тому що дочка Антуана Галімара вже почала працювати в одному з філіалів видавництва. Alors d'ailleurs, Jean, c'est vrai, ce qui me frappe quand on commence à s'intéresser à se plonger dans l'histoire de la maison d'édition, c'est à quel point elle a toujours été capable elle a toujours eu le souci non seulement de ce développement sur une base donnée, mais en s'élargissant incroyablement, je veux dire en créant des collections particulières, une des plus prestigieuses étant la collection de la Pléiade, il y a la collection du livre, du roman policier, il y avait, tu as parlé de Folio, mais enfin, c'est vrai que j'avais l'impression qu'on ne s'arrête. C'est comme si, tout en ayant un catalogue admirable, je veux dire, content, ayant su rassembler parmi, bon, c'est vrai, en matière de littérature, les plus grands auteurs français s'étant ouverts peu à peu à la littérature étrangère, c'est comme si on ne pouvait jamais s'arrêter. On ne peut pas considérer qu'à un moment ou à un autre, voilà, on a atteint un point de développement suffisant. Ça, c'est ma première considération. Et ma question, évidemment, concernera, je veux dire, bien sûr, les défis à venir, quand on sait à quel point aujourd'hui, bon, toute maison d'édition est confrontée à une évolution du marché du livre et de l'accès au lecteur qui, évidemment, pose des problèmes non seulement en France, mais dans tous les pays, puis surtout le grand défi du livre électronique. Donc voilà, on sait que le développement et même le grand succès de cette histoire de Gallimard ne se termine pas aujourd'hui, qu'il va devoir de nouveau être confronté à de nouvelles questions. Насправді, каже пані Дюрофле, що коли дивишся на історію видавництва, то виникає враження, що ніколи вона не зупиняється, тому що завжди, як ви вже побачили з цієї короткої презентації, з'являється щось нове. Створення нових серій, престижних серій, як бібліотека Плеяди, наприклад, або серія поліцейських романів. І завжди є щось нове, навіть якщо є такі вже відомі визнані автори в каталозі, але завжди видавництво шукає щось нове. І тому звідси питання, у сучасних умовах, коли є нові виклики, які постають перед видавництвами, наприклад, поява електронних книг, що нового з'являється у видавництві Галімар? Je
crois que pour répondre à ta question, il faut que j'explique un peu le fonctionnement de la maison et ça tient beaucoup à la personnalité aussi de l'homme qui la dirige. Et Antoine Gallimard donc, et je dirais le premier mot pour le caractériser, c'est toujours la curiosité. І для того, щоб відповісти на це питання, треба дещо пояснити, як функціонує видавництво. І, по-перше, сказати про головну персону у видавництві. Це Антуана Галімара. Це людина, яка в своєму житті керується завжди цікавістю. Головна його риса – це цікавість. Je n'ai pas connu ni son père Claude Gallimard ni son grand-père Gaston, mais il faut croire que c'est un trait qui traverse comme ça les générations, cette curiosité, et cette curiosité inquiète. Я не знав ні його батька, ні його дідуся, але я думаю, що ця цікавість, вона в них така сімейна риса, і ця цікавість, вона завжди турбує. Là, par exemple, depuis 3 semaines, mon patron, Antoine Gallimard, était plutôt inquiet parce que nous avons fait une très bonne année 2011. І він завжди стурбований, тому що, наприклад, кілька днів тому Антуан Галімар був дуже стурбований, тому що результати 2011 року, вони дуже добрі. Donc il est inquiet pour 2012. Тому зараз він турбується за 2012 рік. Mais cette inquiétude et cette curiosité surtout le pousse justement à travailler avec son équipe dans cet esprit toujours d'aller plus loin, de rechercher d'autres auteurs, d'autres ressources, de découvrir d'autres moyens de faire parler du livre et vraiment de nous laisser dans ce travail qu'on fait en équipe. Même si c'est toujours lui qui décide, hein, c'est un système extrêmement pyramidal, notre manière de travailler avec Antoine Gallimard, mais c'est vraiment cette volonté d'aller chercher des choses nouvelles qui préside à notre travail au quotidien. І тож він нас завжди підштовхує в нашій щоденній роботі шукати щось нове, шукати нових авторів, шукати нові форми, нові способи представлення творів і завжди робити якісь пропозиції. Навіть якщо ми знаємо, що система в видавництві Галімар, система ієрархічна, побудована як піраміда, всі рішення приймає все-таки Антуан Галімар, але він постійно заохочує всіх співробітників щодня думати над тим, що можна змінити. Donc il y a une sorte de contraste entre cette image de vénérable maison centenaire, une vieille dame un peu endormie. Dans le milieu, on appelle le siège des éditions Gallimard le château. Тож є така невідповідність трохи. З одного боку це вже солідне видавництво, яке має 100 років, яке може бути вже заспокоєним на своїх досягненнях. До речі, місце, будинок видавництва Галімар називають палацем. І знаходиться на вулиці Гастона Галімара. Il se trouve à la rue qui s'appelle porte le nom de Gaston Gallimard. Oui, et depuis 6 mois, en effet, la rue a été baptisée du nom de Gaston Gallimard. Це нещодавно, 6 місяців тому, вона була перейменована ця вулиця. Mais donc il y a comme une sorte de contraste entre cette image voilà, du château, de quelque chose d'un peu vénérable, d'endormi, et une vraie agitation en fait, intellectuelle de tous les jours à l'intérieur. Donc ça me frappe vraiment dans le travail au quotidien, à quel point, contrairement à cette image qu'on a parfois, avec Antoine Gallimard, on ne s'endort jamais. Тобто це насправді є така невідповідність цього образу, ось такого солідного старовинного видавництва, яке знаходиться у палаці, і нашого щоденного активного життя. І це мені особисто, каже пан Матерн, мені особисто імпонує і дуже завжди цікаво в моїй роботі. Et je pense encore pour terminer sur cette réponse, cette inquiétude pousse Antoine Gallimard aussi à une très grande exigence par rapport à tous ses collaborateurs et par rapport aux écrivains de la maison, par rapport à l'ensemble des collaborateurs de la maison. Et je pense que ça aussi c'est une deuxième clé finalement de notre succès, de ne jamais finalement oublier cette exigence de qualité qui était au départ la volonté des fondateurs de la maison.
І тож ця стурбованість, постійна стурбованість, вона також з нею пов'язане те, що Антуан Галімар є дуже вимогливим. Він вимогливий до нас, до усіх співробітників, вимогливий до авторів. І я думаю, що ця вимогливість і ця уважність, прискіпливість, вона є також одним з ключей успіху у видавництва Галімар.